Триває інформаційний день з новин. Суд Європейського суду став на бік литовської влади, яка на рік обмежила трансляцію телепрограм російськомовного телеканалу NTV «Мір» за поширення брехливої інформації та пропаганди. Про свій вердикт суд у Люксембурзі повідомив 4 липня. Передає DPUA з посиланням на Європейську правду. Зазначається, що справа стосувалася обмеження трансляції каналу телеканалу NTV «Мір», який на території Литви показує здебільшого російськомовні програми. Це до того, що ось так от потрібно захищати свій мовний та інформаційний простір. Із смішного відомий астролог застеріг Зеленського від переїзду в АП на Хрещатик. Він каже, що будівля просякнута комунізмом. Але все-таки офіс, наскільки я розумію, готується до переїзду. Зараз доєднуємо до нашої розмови Кирила Сергєєва, почесного голову товариства ветеранів АТО, юриста. Ну, а з паном Кирилом будемо говорити про серйозні речі. Пане Кирило, вітаю вас. Доброго дня. Давайте почнемо з того, що знову фіксується збільшення кількості ворожих обстрілів на Донбасі. 29 разів порушили режим припинення вогню бойовики, проросійські найманці. Знову застосовується важка артилерія, заборонені мінськими домовленостями калібри. На вашу думку, в такій ситуації, коли от у нас за цю добу 5 поранених, коли зростає інтенсивність ворожого вогню, чи можна сподіватися на те, що кейс Станиці Луганської, розведення сил, буде успішним, а не, припустимо, через кілька днів чи тижнів, ті самі проросійські найманці обманом займуть ті території, від яких відступили українські військові? Я не думаю, що мова йде про тижні або дні. Зазвичай росіяни, вони вміють чекати. Вони будуть чекати 3 місяці, 5 місяців. До того ж, потрібно скласти ряд інших подій, такі як повернення Росії в ПАРЄ. Відповідно, якщо вони будуть використовувати плацдарм Станиці Луганської як для такого, скажімо, підступного нападу, вони будуть попередньо готувати певну інформаційні передумови, щоб виправдати свої дії. І такими передумовами, скоріш за все, буде сьогодні намагання далі розвити цей міф про «нас там немає», міф про те, що це громадянська війна, оскільки сьогодні ми бачимо, що дійсно є якісь передумови вважати, що існує якась домовленість в Європі про припинення вогню на Донбасі, і Росії дані певні преференції. Сьогодні я чув цей термін, що Путін це аргументує виразом «дайте мені гарно вийти з війни». І Європа в це повірила. І одним з цих таких умов є доведення і прийняття міфу про те, що на Донбасі громадянська війна. Відповідно, це й може бути такою інформаційною передумовою, дочекатись, поки цей міф стабілізується і Європа його навіть на офіційних міжнародному рівні прийме, і тоді у Росії руки будуть розв'язані. Тоді можна використовувати вже такі речі, як Станиця Луганська, плацдарм, який там практично для них підготували, для якихось більш активних дій, бо завжди можна сказати, це не Росія, це ви самі визнали, це бойовики, яким можна робити все, тому що важливо розуміти, в чому головна відмінність від бойовика неконтрольованого і регулярної армії. Солдату по міжнародному праву не можна нічого, окрім як захищатись. Якщо солдат вбиває мирного мешканця, це світовий скандал, це порушення міжнародних правил. Якщо вбиває мирного мешканця, вбиває, гвалтує, розстрілює бойовик, це в світових очах це звичайний кримінал. Ніхто не рахує, скільки людей вбили мексиканські наркобарони. Але рахують кожного загиблого мирного від рук американців Іраку. Тому воювати чужими руками – це зручніше. Але для Росії була проблема з 2014 року. Світ не повірив в те, що це не вони. І світ вимагав визнати їх відповідальність за це. Зараз світ робить помилку в тому, що намагається повірити Путіну, в тому, що начебто це для нього можливість піти з Донбасу. На мій же погляд, ми бачимо лише спробу повторно узаконити принцип, що це бойовики, а не регулярна армія Росії.
Щодо громадянського конфлікту, до речі, є свіжа заява від Ігоря Коломойського, який знову це повторив. Пане Кирило, я дуже прошу вас залишатися на зв'язку, тому що зараз ми послухаємо речника Міністерства оборони, потім повернемося до розмови. Добу та станом на сьогодні. Максим Праута, речник Міністерства оборони України, давав щоденний брифінг. Ну, власне, чуємо, що якщо за минулу добу 29 було ворожих обстрілів, застосована ворожа артилерія 122 калібру, то починаючи з опівночі до 12 години дня, уже 9 ворожих обстрілів застосовано. Зафіксовано, також застосовується артилерія та міномети. Вочевидь, що щільність, інтенсивність ворожого вогню буде лише зростати. Повертаємося до розмови. Кирило Сергіїв, нагадую, почесний голова товариства ветеранів АТО, юрист з нами на зв'язку. Пане Кирило, от ви згадали про те, що зараз в Європу активно проштовхується ідея громадянського конфлікту в Україні. А от я цитую свіже інтерв'ю журналу «Нове время» олігарха Ігоря Коломойського, якого вважають близьким до чинного глави держави. Він заявив, що війна на Донбасі – це внутрішній громадянський конфлікт, а російські військові виконують там інтернаціональний обов'язок. Це не перша заява така Коломойського. Якщо врахувати, що от зараз в ГПУ допитують чи допитали уже речника президента Юлю Мендель, яка заявила, що українські військові обстрілюють житлові квартали і фактично вбивають українське населення на окупованій частині Донбасу, на вашу думку, це свідоме допомагання Росії проштовхнути ось цей от кейс «Громадянська війна в Україні»? Чи все-таки це несвідоме підігрування агресору? Я маю на увазі з боку влади, з боку Коломойського, з боку речника президента. Знаєте, я останнім часом все ж таки більше схиляюсь до думки про свідомі такі кроки, тому що заява Коломойського – це сьогодні. Але якщо ми прослідкуємо останні декілька місяців, ми можемо побачити дуже багато схожих заяв від різних суб'єктів, як українського політикуму, так і міжнародних спостерігачів. В цілому вираз про громадянський конфлікт на Донбасі, він став таким собі мейнстрімом останнього декількох місяців. Ну, є такий принцип, дві випадковості – це вже закономірність. Сьогодні дуже важко припускати якоїсь конспірології, якихось тайних планів за межами публічного простору, але систематизуючи взагалі ці події, дійсно виникає таке враження, що існує якась домовленість, в якій і наша українська сторона зараз підіграє про визнання цього конфлікту громадянським. І начебто навіть мількали в засобах масової інформації такі, ну, з посиланням на інсайдерську інформацію, дані, що ця домовленість обозначена готовністю Путіна вийти з конфлікту, але за умови, якщо йому дадуть це зробити, ну, якби гарно в очах росіян. Це дуже важко повірити. І, скоріш за все, це звичайна гра політична, тому що, давайте казати відверто, бійку можна не допустити шляхом діалогу до того, як вона почалась. Але коли бійка почалась, то вже діалог не допомагає. Таку бійку можна тільки, в такій бійці можна тільки перемогти. Жодна війна у світі не закінчилась домовленістю. Давайте згадаємо, що Гітлер мав пакт Ріббентропа-Молотова, мав мюнхенські домовленості, кожну з яких використовував для себе тільки, щоб послаблювати ворогів і порушуючи їх нападати. Хоч були люди на той час, які вірили в можливість з ним домовитись. Такі люди завжди існують, тому що коли люди довго живуть у мирних умовах, в них з'являються цінності, які їм важко втрачати. Ось зараз ми вийдемо в Києві, ми побачимо багато торгівельних центрів. Це певний тип життя, певний спосіб життя. Не хочеться цього втратити, хочеться вірити в те, що інша людина з іншого боку конфлікту, вона така сама. Що з нею можна домовитись, можна це все зберегти. Але з іншого боку конфлікту людина, яка вже почала бійку. Для Путіна нічого не варте припинити війну на Донбасі. Це для нього одне слово, один місяць і все, військових там немає, війна закінчена. Але за 5 років він цього не зробив. За 5 років він постійно використовував будь-яку домовленість лише для посилення конфлікту, лише для послаблення України і для того, щоб вигравати. Згадайте ситуацію з Дебальцева. Коли Росія на першому Мінську погодилась в тому, що Дебальцево – це українська територія.
Але вже тоді військові бачили, що вона в такому собі в апендиксі, і вона обтікаємо, він в глибині був зони АТО. І коли тоді багато людей почали казати, що тут буде, якщо не КТЛ, то оточення, вони заберуть Дебальцева, багато європейських політиків, багато світових політиків вважали, що та ну ні, Путін підписався під цим, він визнав це нашою територією. Чим це закінчилось? Як тільки ми послабили, вони почали стискати цей прохід, поки не почали їхні снаряди долітати до дороги, і з Дебальцева відбувся, ну, хтось називає це котел, хтось оточення, але від Дебальцева такі вони забрали, просто дочекавшись нашої слабкості. Повторюсь до історичного прикладу Гітлера. Гітлер вирішив, що йому простіше пустити кулю собі в голову, коли вже союзницькі війська стояли під його бункером, ніж погодитись, відмовитись від своїх планів на війну. Це психологія війни. Той, хто її почав, вже ніколи від неї не відмовиться. Йому не потрібні гроші, йому не потрібно нічого. Путін бачить себе в книжках по історії поруч з Петром Першим, Єкатериною і так далі. Йому не потрібні гроші. Пане, от, власне, на підтвердженнях ваших слів даю слова Путіна. Діалог Москви і Києва, також покращення відносин Росії та України можливі, якщо президент України Володимир Зеленський виконає свої передвиборчі обіцянки і почне говорити зі своїми співвітчизниками на Донбасі. Ну, тут ще є багато хотілок на тему українізації насильницької в лапах, як називається Путін. Потім, ну, закиди щодо мови, щодо декомунізації. Але такий тиск насправді всі 5 років був і на 5-го президента України. Постійно намагалися всадити за стіл перемовин прямі перемовини президент України, оці от фейкові очільники фейкових республік. Чому зараз посилився тиск? Тому що є кулуарні домовленості, чи тому що, як каже Павло Клімкін, у нинішньої команди немає стратегії, немає зовнішньої політики, і для Росії це просто вікно можливостей. Якщо це вікно можливостей, то, на вашу думку, як тоді відреагує громадянське суспільство? Насправді, команда президента розуміє, що це так просто громадянське суспільство не сприйме України. Знаєте, я не певен, що команда президента на даному етапі усвідомлює роль громадянського суспільства в Україні. Мені складно казати, чи є там план, чи немає. З одного боку, ті мої близькі знайомі в команді президента, з якими я спілкуюсь, вони також інколи казали, що з планом щодо АТО все дуже погано, є багато суперечливих поглядів всередині команди. З іншого боку, ми бачимо, що ситуація йде досить для них системно. І розведення сил на Донбасі, і спроба зробити демілітаризовану зону в секторі М неподалік біля Маріуполя – це все виглядає як якийсь досить системний план. І мені дуже важко оцінювати ситуацію щодо того, як команда Зеленського буде діяти. Відповідно, приблизно так само, як я, дивиться на ситуацію багато представників не тільки ветеранських організацій, волонтерських, різного роду парамілітарних організацій. Вони також самі для себе ще не можуть усвідомити, наскільки нинішня команда президента їх союзник, скажімо так, або якась загроза для них. Вони дивляться, спостерігають події і не можуть ще сформулювати якусь остаточну точку свій погляд. Що стосується Росії, так, Росія поки що намагається використати нову владу як новий інструмент. І я думаю, що незалежно від того, хто би переміг на цих виборах, сам факт зміни влади Росія намагається використати для повторення спроби впровадити ось цей свій сценарій. Оскільки відносини з попередньої влади вже мали певне усвідомлення таких собі червоних ліній, де з ними можна спілкуватись, де не можна, нова влада – це нові можливості, можна спробувати ще раз повторити формат «нас там немає», можна спробувати ще раз повторити формати обману. Сподівайтесь тільки на те, що у нової влади немає досвіду, який був вже у попередній.
Але, як показує світовий досвід, нова влада може відрізнитись і більш ефективними моделями поведінки. Хоча поки що ми цього не бачимо, але це не гарантує від того, що ми цього не побачимо якийсь найближчий час. Тому сьогодні найважче, що можна робити, сьогодні в Україні майже неможливо робити якісь прогнози. Ми розуміємо, можна зрозуміти, як себе буде поводити Росія. Росія, в принципі, якщо уважно прослідкувати їхні кроки останні 5 років, вона досить передбачувана. В них досить системні закономірності поведінки, але дуже важко розуміти, як буде поводити зараз себе нова влада, чи правильніше, чи навпаки більш помилково, ніж попереднє. Тому сьогодні, мабуть, дійсно є сенс пробувати ввести з ними внутрішній діалог. Оскільки громадянство... Ви кажете, що неможливо прогнозувати, да, і неможливо зрозуміти, як буде діяти в тій чи іншій ситуації, особливо в гострій ситуації, нинішня влада, але деякі маячки ми бачимо. От я зараз вам декілька цих маячків скажу, і ви дасте відповідь на питання, чи насторожують ці маячки вас, і як після цих маячків, яке у вас ставлення, зокрема, до Зеленського і його команди. Перше, реакція запізніла і трошки дивна реакція на повернення російської делегації в парламентську асамблею Ради Європи. Відсутність реакції, точніше, запізніла реакція через добу, реакція не Зеленського, а керівника Офісу Президента на реєстрацію Андрія Клюєва та Анатолія Шарія кандидатами в народні депутати. На щастя, вони вже скасована реєстрація. Зараз відсутність реакції на початок розгляду Конституційним судом закону про люстрацію, хоча достатньо великі ризики того, що цей закон буде скасовано. Цього достатньо, щоб зрозуміти, і плюс повернення дуже багатьох, яких називають реваншистів, в Україну і, власне, їх кандидування. От тут Андрій Портнов, Андрій Клюєв, ну, цьому яскраве підтвердження. Ви вже зробили висновки, чи все-таки ви хочете ще дати шанс владі виправити ці помилки? Чи це вже система? Ви знаєте, я думаю, що таких маячків негативних насправді набагато більше. Мені, наприклад, вкрай не сподобалась не тільки запізнілість реакції на реєстрацію Клюєва, а оцінка вчорашнього чи позавчорашнього мітингу на Майдані, що адміністрація президента не усвідомила, що це був дійсно народне незадоволення, що це був хаотичний мітинг, вони почали шукати його організаторів. Ми це вже бачили у 2013 році. Ми бачили, коли народний бунт Майдан сприймався адміністрацією Януковича як кимось організований захід. Несприйняття народу і несприйняття громадянського суспільства як суб'єкта, який здатен на самостійне рішення, неусвідомлення того, що дійсно 2000 людей можуть за декілька годин зібратись одним постом Романа Синицына в Фейсбуці, це є, мабуть, найбільший маячок сьогодні. Тобто це їхня філософія, в якій вони знаходяться. Народ не суб'єкт, все кимось організовано. Значить, буде складно. Буде дуже складно з ними вести якийсь діалог, вести перемовини. Сьогодні таких маячків насправді дуже багато. І я не дуже дотримуюсь принципа, коли ось багато прибічників Зеленського використовують статус «надо ще дати шанс», «треба почекати». Ніколи, ну, ось в Криму деякі люди теж люблять цю фразу з приводу свого негативного стану після окупації Криму Росією, що треба дати Путіну шанс, треба почекати. Мені, до речі, дуже не подобається однаковість цих аналогій, якось фрази між собою схожі. Що в Криму надо тільки подождати, що у нас таке виявилось. Ні в кого немає ніколи ніяких шансів. Ти завжди або робиш правильно, або робиш помилки. Що стосується громадянського суспільства, ми бачили це, ось дійсно, повернусь до цього прикладу, приклад мітинг проти реєстрації Клюєва. Це був дуже яскравий приклад, коли пост, який в Фейсбуці прозвучав десь у 3-й годині дня, якщо мені пам'ять не зраджує, або у 12-й, або у 3-й, уже у 8-й зібрав 2000 людей.
Там люди були дуже різні. Я також підійшов на цей мітинг, і я зустрів там на здивування одного свого знайомого, який насправді під час виборів голосував і був дуже активним прибічником Зеленського. Точніше, він мені вдруг повідомив, кажу, що ти тут робиш? Він каже, я залишаюсь його прибічником, я вийшов проти конкретної події, проти реєстрації Клюєва. Я так дивувався взагалі цьому составу людей на цьому мітингу, тому що він був дуже різношерстний. Там люди були дуже різних політичних поглядів. І навіть зіткнулись люди, які нещодавно в громадському секторі були такими собі внутрішніми опонентами. Вони там були разом. Тому що люди прийшли щодо конкретної події. Але у сучасної влади є ще одна проблема, в них відсутній навіть зворотній діалог з громадським суспільством. Ми сьогодні не бачимо їх спроб зустрічатися з ветеранськими організаціями, з волонтерськими організаціями. Це ще більш хитає їхню ситуацію, тому що йдуть вкрай негативні новини, вкрай негативні такі собі факапи їхніх дій. І сідають, коли громадські організації кажуть, ми можемо припустити, що в принципі може там все і не так погано, але в нас немає телефону якогось радника, в нас немає телефону якогось представника, кому можна зателефонувати і сказати, поясни, що це. Це щось, що може мати якесь об'єктивне пояснення, чи журналісти праві, це дійсно якась зрадницька позиція. Них немає. Ми зрозуміли. Дуже вам дякую, тому що ефірний час закінчився. Хотілося більше з вами поговорити. Запрошуємо, до речі, при нагоді в студію щодо того, що незрозумілі позиції. Ну, власне, команда Зеленського просто дає різні сигнали. Одні заявляють одне, а інші це спростовують. Тому розібратися в цьому насправді дуже складно. Кирило Сергіїв, почесний голова товариства ветеранів АТО, юрист, був з нами на скайп-зв'язку. Невеличка рекламна пауза, новини. Потім подивитися і послухайте «Час онлайн», а потім зустрінемося з інформаційним днем. Будьте з нами.